перед кожною їжею споживати сирі фрукти та овочі. В них багато незруйнованих вітамінів і ензимів. А ці ензими, легко окислюючись, руйнуються при підвищенні температури і під час приготування їжі. З'їдаючи, наприклад, перед обідом або перед вечерею пару редисок, помідор, яблуко, кілька слив тощо, ми вводимо в організм, так би мовити, свіжі та біологічно активні вітаміни разом з ензимами. Ми дуже часто зустрічаємось з неприємностями, викликаними відсутністю якогось ензима. Наприклад, молочний цукор, так звана лактоза, малосолодка, може бути розкладений на прості цукри – галактозу і глюкозу, тільки в присутності дуже спеціалізованого ензима – лактози. Люди, які довгий час не п'ють молока, можуть втратити цей ензим. І якщо їм раптом захочеться випити цілу склянку молока, вони можуть захворіти – розслаблення шлунка, блювота тощо. Потім виникає помилкове переконання – молоко винне. А насправді, то організм, що не має лактози, не може з молоком упоратися. Єдиний порятунок – повільно, невеликими порціями, знову привчити організм до молока і примусити його створити ензим, що є необхідним для перетравлення їжі. Інший приклад. Люди, що мають підвищену кислотність, погано перетравлюють борошняні страви. Досить часто у них буває так звана печія. Ензим, що міститься у піталіні, амілаза, не любить діяти в середовищі підвищеної кислотності. Тому при більшій концентрації соляної кислоти, що становить частину шлункового соку, кислотне середовище в шлунку гальмує діяльність піталіну, і крохмаль не перетравлюється повністю, тобто не розкладається на прості компоненти. Якби ви довго і старанно пережовували кожен шматок, добре насичуючи його слиною, досить часто можна було б запобігти печії. До речі, чи знаєте ви, що яблука дуже часто вгамовують печію і навіть лікують підвищену кислотність? Перетравленню не підлягає. Целюлоза і багато подібних до неї компонентів, що їх, звичайно, називають узагальнюючим словом клітковина, в людському організмі не мають відповідних ензимів. Ці сполуки, що входять до складу клітин, можуть бути розкладені і перетравлені різними мікроорганізмами – пліснява, дріжджі, бактерії, але не організмом людини. Навіть бактерицидна флора наших кишок, хоч її й немало, не може з ними упоратися. Тому майже вся клітковина, введена до організму, виводиться з нього разом з калом. Проте клітковина дуже потрібна. Вона викликає звивистий рух перистальтику, кишок. Крім того, від неї не повнішують, а відчуття ситості вона дає. Але і тут потрібно знати міру. Дослідження показали, що зайва кількість клітковини може викликати розслаблення шлунку. Денна норма клітковини становить 5-7 грамів. Найбільше її у чорному хлібі, сушених бобових та фруктах, а також у свіжих овочах і фруктах. Досить багато клітковини у яблуках. Звідси їхній вплив на шлунок. Вони лікують як розслаблення, так і запор шлунку. У полум'ї вуглеводів. Тепер можна сказати, що вуглеводи взагалі допомагають у перетравленні їжі. Серед дієтологів побутує старе правило, що жир найкраще спалюється у полум'ї вуглеводів. Дійсно, вони полегшують окислення, згорання жирів, а також білків м'ясних. Тим, хто їсть мало вуглеводів, особливо у вигляді
щоб організм діставав щоденно 360-600 грамів вуглеводів, у той час як жирів потрібно 20-25 грамів, а білків – близько 60 грамів. У продуктах і приготованих стравах ми досить рідко зустрічаємось з чистими формами цих компонентів. Найчастіше то суміші. Наприклад, у 100 грамах макаронів вміщується 10,7 грама білка, 2 грами жиру, 69,6 грамів вуглеводів, а також мінеральні солі та вітаміни. Вуглеводні продукти повинні давати організму 50-60% калорій на день, жирові – 25-35, білкові – 12-15. Бажаючи схуднути, слід перш за все зменшити вживання кількості жирів, а потім кількості продуктів, багатих на вуглеводи – цукор, борошняні продукти. Кількість білка не змінюється. Тільки при застосуванні дуже інтенсивних та нетривалих дієт кількість білка можна збільшити. Бажаючи поповнішати, ми збільшуємо кількість вуглеводних продуктів на 200-400 калорій понад норму в день. Кількість жирів може залишитись звичайною, так само як і білка. Скільки грамів – скільки калорій? Є сенс познайомитись з таблицею, що показує, скільки треба з'їсти різних продуктів, щоб отримати 100 калорій. Вага 100-калорійної порції свіжих овочів майже у 10 разів більша, ніж, наприклад, хліба, і у 50 разів більше, ніж масла. Звідси, звичайно, зрозумілий висновок, що можна з'їсти досить багато, але не перевантажити організм калоріями, тобто не повнішати, і навпаки. Для ласуна, що прагне схуднути, єдина надія на вуглеводи малокалорійні. Можна відчувати ситість, можна не голодувати і при цьому систематично худнути. Для того, щоб одержати 100 калорій, необхідно з'їсти копченого сала 12 грамів, масла 14, шинки 23, цукру 25, рису, гороху 28, меду 31, яловичини жирної 33, булки 41, хліба білого 42, хліба чорного 45, картоплі 112, сливи 140, груші 147, молока жирного 167, моркви 223, капусти свіжої 312, шпинату 370, салату 555, огірків 625 грамів. Вітаміни, солі, вода та рівновага. Дивовижні це речовини, солі та вітаміни. Кількість їх незначна, а відіграють таку велику роль, адже від них безпосередньо залежать наше здоров'я, самопочуття, настрій, зовнішній вигляд і насамперед опірність хворобам та старості. Ми живемо в оточенні постійної небезпеки. Віруси навколо нас тільки й чекають слушної миті для атаки. Вони такі крихітні і такі всюдисущі, що від зіткнення з ними практично неможливо берегтися. А бактерії? Ці вже не просто кружляють навколо. Ми ними буквально дихаємо. Хтось чхнув, кахикнув, засміявся трохи голосніше і вже розпорошив близько мільйона бактерій. То чому ж ми не хворіємо безперервно? Тому, що наш організм чинить опір, прекрасно справляє.
ціла установа хворіє на грип, ангіну, катар, а кілька людей лишаються здоровими, ніби володіють якимось таємничим закляттям, таємною силою. І таки володіють. Ця сила зветься опірністю. А пам'ятаєте, до речі, що саме так звалася третя ніжка стільчика, що символізувала функції харчування? Лихо тому, хто втратив цю опірність. Його негайно атакують інфекційні хвороби. І вирішальним у справі формування опірності стають не оті 400 грамів вуглеводів, ні 40 грамів жирів, ні навіть 60 грамів білків, що є необхідною денною нормою, а символічні, здавалося б, кількості дивних речовин. 100 міліграмів вітамінів, близько 15-20 грамів мінеральних солей та ще плюс 40-50 міліграмів різних мікроелементів. Їхня роль вражає. Звичайно, крім їжі, на ваше здоров'я та опірність мають вплив і інші фактори. До них, окрім спадковості, слід віднести у першу чергу сонце, повітря та воду. Тобто перебування на свіжому повітрі, на сонці і гігієну. Але вітаміни все одно грають першу скрипку. Медики, фармацевти пропонують зараз великий вибір вітамінів у таблетках. З одного боку, це зручно. Легше контролювати кількість вітамінів, що вводиться в організм. Але з іншого боку, для нас з вами, якщо ми хочемо харчуватися раціонально, хочемо радикально схуднути і не втратити при цьому краси і молодості, найважливішими є вітаміни, що містяться в натуральних продуктах і вживаються у комплексі з іншими цінними компонентами їжі. Поговоримо, отже, про те, що дає нам вживання кожного з вітамінів і яким чином ми можемо постачати їх організмові. Вітамін А для зберігання зору і краси. Вітамін А – аксерофтол, відомий також як вітамін зросту, протиінфекційний та протиксерофталіозний. До відома, ксерофтальмія – це хвороба, яку називають ще курячою сліпотою. Втрата гостроти зору ввечері, в сутінках. Тобто вже самі ці назви пояснюють, яку роль відіграє цей вітамін для організму. Вітамін А лікує зір, створює опірність до інфекційних захворювань, стимулює зріст, а отже він необхідний у першу чергу для дітей та юнацтва. Велику роль відіграє вітамін А для збереження краси зовнішності. Якщо його не вистачає, з'являється сухість шкіри, а згодом і ороговіння її. Це стає помітним спочатку на ліктях, потім на передпліччях, колінах, у паху. Тоді ми говоримо про так звану гусячу шкіру, тертушку тощо. Недостатність вітаміну А може фатально вплинути також на стан слизової поверхні, а саме поверхні очей, дихальних шляхів, шлункового тракту тощо. Ці слизові поверхні пересихають, а це викликає не лише неприємні відчуття, біль, але й нездужання, якщо йдеться про очі, то аж до сліпоти. Зміни у слизовій поверхні сечових шляхів можуть призвести до створення піску, каменів. Поганий стан слизової оболонки дихальних шляхів сприяє виникненню різноманітних запалень, наприклад, запалення середнього вуха, легенів, нирок тощо. Повноцінне одержання організмом вітаміну А разом з вітаміном Д забезпечує здоров'я і міцність кісток та зубів. Де ж можна знайти цей вітамін, які продукти є його джерелом? Без сумніву, риб'ячий жир – це найголовніше. У менших кількостях вітамін А є у маслі, печінці, жирному ферментованому сирі.
дія якого на організм людини подібна до вітаміну А, але в 2-3 рази слабша. І ще одне зауваження кулінарного характеру. Вітамін А не руйнується під час нормального приготування їжі, але розкладається під впливом сонячних променів. Ніколи не тримайте масло, риб'ячий жир між вікнами, а також у згірклих жирах. Крім того, споживаючи зіпсовані жири, ми провокуємо розкладення вітаміну А, що зберігається в організмі, про запас. Для дорослої здорової людини норма вживання вітаміну А – 5000 міжнародних одиниць на добу. Вітамін Д для здорових, міцних кісток і зубів. Всі сполуки, що протидіють виникненню хвороби кісток рахіту, називають вітамінами Д. Їх близько 10. На практиці найчастіше ми зустрічаємося з вітаміном D2, так званим кальциферолом. Цей вітамін дуже потрібний у першу чергу дітям, а також вагітним жінкам, щоб вони не лишилися без зубів і не народжували рахітичних дітей. Але й усім дорослим людям потрібно вживати 300-600 міжнародних одиниць вітаміну D на добу, а людям похилого віку – 250-300. Цікаво, що рибалки з давніх давен використовували риб'ячий жир як протирахітичний засіб. Пізніше ним зацікавилися лікарі, і нарешті вчені у лабораторіях отримали чистий кристалічний вітамін D. Крім того, відомо, що це єдиний вітамін, який може виробляти сам організм. Під впливом сонячних променів ергостерол, що є у нашій шкірі, може трансформуватися у вітамін D. Дорослих вітамін D береже від таких хвороб, як пом'якшення кісток, надмірна пористість та крихкість кісткової системи, тобто від схильності до переломів кінцівок та від різних інших порушень здоров'я кісток і зубів, а також від недостатності кальцію в організмі. Крім того, цей вітамін вживають як допоміжний засіб лікування туберкульозу шкіри. Інколи при поганій здатності до скипання крові, при захворюваннях печінки та підшлункової залози, переломах кісток, запаленнях суглобів, псоріазах і навіть кретинизмі. Дуже багато вітамінів D і А у риб'ячому жирі. Багато їх у сардинах, м'ясі риби, оселедцях. Особливо у лососевій рибі, навіть у консервованій. Вітамін А є також у вітамінізованому маргарині, маслі, жовтках. На 100 грамів 46-140 міжнародних одиниць взимку і до 390 влітку. В грибах 83-125 міжнародних одиниць на 100 грамів. Нарешті ще одна важлива якість вітаміну D – для тих, хто хоче мати гарну фігуру. Вітамін D прискорює обмін речовин через збудження діяльності підшлункової залози, а значить полегшує процес похудіння. Влітку запасатися цим вітаміном краще за все, смагнучи на пляжі під сонячним промінням, а взимку можна вживати таблетки та їсти багато оселедців, сардин та курячих жовтків. Пам'ятайте про те, що надлишок вітаміну D, так само як і вітаміну А, може бути шкідливим. Вітамін Е стимулює сексуальні почуття. Вітамін Е досліджено ще недостатньо. В усякому разі вже доведено, що він добре впливає на м'язову систему, тобто на пружність тіла. У багатьох тварин, а також у людей, він чудово впливає на статеві почуття і запліднення, а також запобігає викидням. Найбільше вітаміну Е у пшениці, що колоситься, у зернах кукурудзи, у чорному хлібі його вдвічі більше, ніж у білому. Не випадково, певно, у Франції чорний хліб називають хлібом кохання або хлібом коханців. Досить багато його у варених яйцях, горосі та квасолі. Під час лікування
прискорює підтягування шкіри, а також впливає на гормональну регуляцію статевих залоз. Огрядні часто втрачають статеву збудливість. Лікування похудінням з доповненням певними дозами вітаміну Е додає жінкам жіночності, а чоловікам – мужності. Вітамін Ф для здатності до скипання крові. Вітамін Ф необхідний для того, щоб кров мала нормальну здатність до скипання. Його називають також кровотамуючим вітаміном і вживають найчастіше у хірургії при великих втратах крові або під час пологів. Вітамін Ф виробляють наші кішки. Але якщо ви помічаєте, що у вас погано гоїться рани, дуже довго триває кровотеча, має сенс, крім звернення до лікаря, збільшити споживання продуктів, багатих на цей вітамін. Це зелені овочі, капуста, цвітна капуста, шпинат, щавель. Згодяться також помідори і волоскі горіхи, а також печінка. Вітамін С від застуди. Цей вітамін заслуговує особливої уваги не тільки з медичної точки зору, але ще й тому, що його не можна з'їсти про запас. Наш організм не вміє акумулювати вітамін С. Надлишок негайно видаляється із сечею. Кожен, напевно, чув і читав про страшну хворобу моряків – цингу. Коли гниють ясна, випадають зуби, повністю втрачаються сили, і нарешті наступає смерть. Так, скажімо, у кінці 15 століття загинуло 2/3 екіпажу корабля, на якому Васко да Гама здійснював свою знамениту подорож навкруги мису Доброї Надії. Нам такі муки не загрожують, бо якусь там кількість свіжих овочів та фруктів ми завжди споживаємо. Але вже точно встановлено, що зараз майже в усіх країнах виявляється прихована цинга, бо навіть незначна недостатність вітаміну С дає дуже неприємні наслідки. Негайно відчувається помітне ослаблення, швидка втомлюваність, прискорене серцебиття, задишка. Згодом з'являється кровотеча ясен, схильність до захворювань грипами, катарами, ангінами, застудою. Починаються болі в суглобах, людина втрачає апетит. Нарешті виникають гематоми на литках, на спині тощо. Повністю зникає опірність до інфекційних хвороб. Про ще більш серйозні наслідки писати не будемо, і цього вистачить. Тільки ще одна рекомендація. При ревматизмах і радикулітах організмові потрібно якнайбільше вітаміну С. Інколи внаслідок достатнього його вживання зникає навіть почервоніння носа. Але, на жаль, вітамін С дуже легко розкладається. Є він в усіх овочах і фруктах, але під час зберігання кількість його зменшується. Довге приготування у відкритому посуді, тобто при доступі кисню з повітря, може його знищити цілком. Прискорює розкладання вітаміну С і приготування їжі в емальованому посуді з тріщинками, де продукт стикається із металом. Людина протягом доби потребує мінімум 30, в середньому 70, а максимум 100 мг вітаміну С. Найбільш багате джерело – плоди шипшини. На 100 грамів – 660-4800 мг вітаміну С. Пюре, мармелади, компоти та інші страви з плодів теж мають велику кількість цієї цінної речовини. Скажімо, чайна ложечка пюре з шипшини цілком задовольняє добову потребу організму у вітаміні С. Багато вітаміну С також у нестиглих волоських горіхах. 400-300 мг на 100 грамів. У смородині 148-258 мг. Та по річці 26-56 мг. У полуницях 46.
З овочів найбільше вітаміну С у хроні – 105-136 мг. В брюссельській капусті – 7 штук, близько 70 мг. В листях петрушки – 125 мг. Тощо. Непоганим джерелом вітаміну С є і картопля, особливо восени. 100 грамів картоплі містить 20-33 мг вітаміну С. Взимку залишається вже тільки близько 10 мг, а навесні у старих бульбах 7-8 мг. Для орієнтації можу ще додати, що коров'яче молоко сире має близько 2 мг вітаміну С на 100 грамів, а свіжа або квашена капуста – близько 15 мг. Перевищити дозу вітаміну С неможливо, бо організм видаляє надлишок. Отже, ковтати по 10 таблеток на день – це просто марнотратство. Тому є сенс порадитися з лікарем, скільки таблеток вітаміну С потребує ваш організм. Але взагалі норма – від 70 до 120 мг. Зазначимо, що з вітаміном С у багатьох фруктах та овочах пов'язаний вітамін П. Йдеться саме про такі сполуки, які знижують та лікують ламкість капілярів. У таблетках вітаміну С, зрозуміло, вітаміну П немає. Достатню його кількість дають зелені овочі. Досить багато його в цитриновій цедрі, у смородині. Звідси можна зробити висновок, що до чаю треба подавати цитрини у шкірці, тільки вимийте їх як слід. Але увага, не кладіть цитрину в гарячий чай, бо висока температура знищує вітамін С. Вітамін В1 від нервового збудження. Вітамін В1 або тіамін запобігає захворювання на бері-бері. Ця страшна хвороба Далекого Сходу у нас начебто не зустрічається. Але пригадайте, чи не траплялось вам особисто бачити принаймні початкові її прояви? Навіть невеличка нестача вітаміну В1 призводить до змін у поведінці людини. З'являється надмірна нервозність, схильність до роздратованості, перебільшення своїх незначних нездужень. При тривалій недостатності цього вітаміну шкіра втрачає пружність, набуває пристаркуватого вигляду. Ці симптоми захворювання супроводжуються ще й відсутністю апетиту, порушенням травлення, запори, зниженням ваги тіла, згодом з'являється стала втома, пригнічення, відчуття закляклості у кінцівках, губиться статеве почуття, можливі порушення ритму менациклу. Денна доза вітаміну В1 становить 2000 мікрограм, 1 мікрограм – 1000 міліграму для дорослої людини. Найбільш багатим його джерелом є дріжджі, а найбільш доступним – продукти з борошна і до того ж так званого грубого помелу, тобто чорний хліб та крупи грубого помелу. Але деяка кількість вітаміну В1 є майже в усіх харчових продуктах. Якщо ви помітите вище згадані симптоми, причиною яких є недостатність вітаміну В1, то насамперед викресліть з свого раціону білий хліб. Їжте якнайбільше чорного хліба та каш з грубомелених круп. У випадках явної депресії, перебільшеної дратівливості, постійного нервового стану спробуйте пити дріжджі з молоком. Але дріжджі повинні бути гашеними, щоб вони не почали розвиватись в організмі, не знищили нам вітамін H, так званий біотин. Дріжджовий грибок гине вже при температурі 60 градусів, тобто досить залити дріжджі для безпеки киплячим молоком. Можна також, за порадою лікаря, уживати вітамін В1 або більш доступний комплексний вітамін групи В у таблетках. Вітамін В2 для здоров'я очей.
Практично, крім дріжджів, найбільша кількість вітаміну В2 саме у молоці та молочних продуктах. Дорослій людині на день потрібно 2000 мг вітаміну В2, а у 350 грамів молока та продуктах з нього 1750 мг. А навіщо нам, власне, рибофлавін? Крім різноманітних хімічних процесів, особливо під час окислювання вуглеводів, де він виступає як каталізатор, рибофлавін відіграє важливу роль у функціонуванні органів зору. Якщо його не вистачає, людина втрачає гостроту зору, починається світлобоязнь, очі сходять сльозами і швидко втомлюються. Вітамін В2 запобігає утворенню більма на оці і необхідний для збереження прозорості тканин ока. Цей вітамін ще не вивчено повністю, як інші, але відомо, що у дослідних тварин, яким свідомо давали мало вітаміну В2, досить скоро наступало полисіння, з'являлися вугрі на шкірі та темно-червоні плями. Цікаво, що у дослідних щурів, яких мало годували і яким не вистачало вітаміну В2, легко заводились паразити. Коли з'являються так звані заїди, почервоніння язика, воловий язик, плями, прищі та вугрі на шкірі, сверблячка у підошвах, запаморочення голови, розумова апатія та інше – це теж ознаки авітамінозу В2. Американські лікарі приписують В2 у таблетках дітям, які горбляться. Вони вважають, що В2 позитивно впливає на зміцнення хребетного стовпа. Отже, пийте молоко, особливо діти, час від часу додаючи трохи дріжджів. Якщо виникне необхідність, лікар вам припише вітамін В2 у таблетках. Вітамін ПП від пригніченості. Вітамін ПП або ніатин звичайно супроводжує вітаміни В1 і В2. Денна потреба в ньому близько 15 мг. А 175 грамів м'яса або риби містять 10,1 мг. Крім того, вітаміну ПП багато у горіхах і в усіх борошняних продуктах, особливо в темному борошні. Через недостатність вітаміну ПП страждають часом ті, хто споживає мало м'яса або взагалі не їсть його. Виявляється, це у гострих випадках захворювання шкіри – пелагра. А починається ця хвороба із запалення шкіри, послаблення шлунку, загального стану пригніченості. Вітамін В6. Вітамін В6 належить до комплексу вітамінів групи В і діє так само, як вітамін ПП. Деякі лікарі одержували прекрасні результати, лікуючи вітаміном В6 хворобу Паркінсона на фоні склерозу. Вітамін H проти полисіння. Вітамін H або біотин присутній у молоці, м'ясі, овочах та дріжджах. Особливо багато його у дріжджах, шоколаді, горосі, грибах та у квашених овочах. Недостатність вітаміну H може з'явитися, якщо людина протягом тривалого часу і у великій кількості вживає сульфамідні препарати або антибіотики. Справа в тому, що ці препарати гальмують розвиток мікроорганізмів у стравоході. А саме ця бактеріальна флора синтезує біотин, тобто постачає його зсередини, на додаток до того, що потрапляє в організм з їжею. А вітаміноз через нестачу вітаміну H можна зустріти у людей, дітей, які споживають багато сирих яєць. Один з яєчних білків, авідин, зв'язує біотин так, що організм його не може засвоїти. У варених яйцях знищується ця якість авідину. Якщо споживання сирих яєць триває 3-4 тижні, найчастіше
На абіотиноз майже ніхто не хворіє. А якщо і з'явиться якась підозра, треба їсти сиру капусту і пити її сік. Там біотину досить багато. І ще одна історія. Були часи, коли у США почалися масові захворювання худоби на туберкульоз. Вдалися до радикальних заходів і майже всіх хворих тварин забили. Але водночас здійснили майже революцію у харчуванні худоби. Узимку її з зелених кормів переводили на квашені продукти – соління, а навесні – прямо на пашу. Зараз американська худоба славиться неймовірним здоров'ям. Туберкульоз виявляється лише у 0,03% тварин, тобто практично не зустрічається. І американці-фахівці вважають, що держава зобов'язана цим саме вітаміну H, який вміщується у квашених продуктах. На тему про чудодійні якості вітаміну H існує вже багато літератури, але йдеться в ній в основному про здоров'я тварин, а не людей. Пантотеїнова кислота проти судорог у підошвах. Назва пантотеїнова кислота грецького походження і перекладається як «всюди присутня». Можливо, тоді людям завжди вистачає цього вітаміну, отже, обмежимося тільки згадкою про виняткові випадки, коли бракує цього вітаміну – сильні судороги підошов та інколи рук. Вітамін В12 проти анемії. Вітамін В12 або кобаламін виділено лише у 1948 році з печінки. Виявилося, що доза у кілька мікрограмів дає чудовий лікувальний ефект при анемії. Майже одночасно цей препарат було викристалізовано з ферментаційної рідини, що утворюється під час виробництва стрептоміцину. Подальші дослідження довели, що В12 виробляють тільки мікроорганізми, а в печінку тварин він потрапляє як продукт діяльності бактеріальної флори стравоходу. Вітамін В12 ефективно лікує злоякісну анемію, а головне – її прояви, наприклад, запалення язика і порушення нервової системи. Вже через кілька днів вживання вітаміну В12 повертається добре самопочуття, апетит, шкіра набуває здорового вигляду. Можна додати, що вітамін В12 підвищує біологічну активність клітин і необхідний для регенерації крові. Інші вітаміни групи В. Інозитол – це теж вітамін групи В. Його недостатність призводить до полисіння у тварин. Інозитолом намагаються лікувати і людей, які катастрофічно лисіють, але поки що безрезультатно. Холін лікує захворювання печінки. Звичайно, його вистачає організмові у продуктах харчування. Параамінобензойна кислота, як вважають деякі вчені, має запобігати сивінню, особливо передчасному. Але, як показали дослідження, цей вітамін ослаблює дію сульфамідів, і вживати його треба обережно. Організм людини вміє самостійно синтезувати параамінобензойну кислоту. Мінеральні компоненти. Мінеральні компоненти у дорослої людини становлять близько 4% ваги тіла, і половина цієї кількості міститься у зубах, нігтях та м'яких тканинах. Решта входить до складу крові та інших органічних рідин. Майже всі елементи у нашому організмі знаходяться в якихось сполуках, більшість у вигляді слідів, тобто у мікроскопічних дозах, наприклад, цинк, кремній, фтор та інше. Мінеральні компоненти вимірюють у грамах, міліграмах або мікрограмах. Організм дорослої людини, що важить 70 кг, вміщує кальцію 1050 грамів, фосфору 700,
Вони регулюють також процеси, що постійно відбуваються в організмі – травлення, обмін речовин. Без них організм не міг би ні жити, ні працювати. Залежно від функцій, які виконує той або інший компонент, вони накопичуються у різних кількостях. Наприклад, сірки більше всього в шкірі, волосі і нігтях, калію – у клітинах, соди – у рідинах, заліза – у гемоглобіні, червоні кров'яні тільця, цинку – у підшлунковій залозі тощо. Порушення в системі мінеральних компонентів є досить частими, а з'являються вони, звичайно, внаслідок нераціонального харчування, хоча можуть бути і виявом будь-якої хвороби. Кальцій – вибагливий, але дуже важливий елемент. Кальцій відіграє велику роль у нашому організмі. Через нестачу кальцію може виникнути навіть серцева недостатність, а постачання організмові кальцію дуже копітке. Практично його найбільше міститься у молоці та сирах, а також у сардинах. Слід мати на увазі, що багато овочів – містять щавелеву кислоту, яка зв'язує кальцій, і він втрачає свою корисність для організму. У деяких країнах з продуктів харчування вилучено, наприклад, ревінь, який містить стільки сполук щавелевої кислоти, що при його тривалому споживанні можуть виникнути серйозні порушення діяльності організму на фоні нестачі кальцію. Так само впливають щавель і шпинат. Проте час від часу споживати той самий щавель або шпинат теж необхідно. Але тоді треба не забувати про молоко. Трапляються ще й такі випадки, коли навесні їдять багато свіжих овочів і раптом з'являються ознаки нестачі кальцію. У такому разі треба сполучати вживання свіжих овочів з молочними продуктами та сирами, багатими на кальцій. Багато сполук щавелевої кислоти – є також у какао, чаї та перці. На це треба звертати увагу, особливо у дитячому харчуванні. Дорослій людині потрібно щоденно 80 грама кальцію. Зауважимо, що у 100 грамах сухого молока 900 міліграмів кальцію, у 100 грамах твердого сиру 1100 міліграмів, у 100 грамах білого сиру 140 міліграмів, в 100 грамах сардин – 400 міліграмів, в 100 грамах свіжого коров'ячого молока – 12 міліграмів. На недостатність кальцію треба звертати велику увагу, бо, на жаль, вона зустрічається часто. Фосфор – універсальний компонент. Про фосфор можна сказати, що важко знайти більш універсальний компонент харчування. Він присутній у багатьох різноманітних і важливих для життя процесах. За нормальних умов життя нестача його трапляється дуже рідко. Сірка для росту волосся. Сірка потрапляє в організм разом з білком, наприклад, білком яловичини, яєць, молока, пшениці, квасолі, вівсянки. Овес, отже, надає блиску не лише кінській шерсті. Буває, що велика порція картоплі викликає у людей здуття живота і навіть поноси. У цьому винна якраз сірка з небілкових сполук, зокрема з картоплі. Отже, зловживати картоплею не варто, особливо під час лікувального харчування. Залізо не лише для крові. Надзвичайно мало заліза у молоці, тому немовлятам запасів заліза вистачає лише до 6-го місяця життя, якщо мати під час вагітності харчувалася правильно. Надалі вже треба давати дитині фруктові соки, а якщо є ознаки недокрів'я, навіть терту сиру печінку. Але увага! Якщо дитину перегодувати препаратами заліза, може виникнути отруєння навіть із смертю.
Звичайно, заліза в організмі вистачає, хоча була навіть мода на лікування залізом. Після багатьох досліджень лікування залізом визнано неправильним. Магній – засіб проти раку. Краківські лікарі на чолі з професором Олександровичем в результаті 5-річних досліджень дійшли висновку, що є певна залежність між схильністю до онкологічних захворювань і браком магнію в організмі людини. Інакше кажучи, можна припустити, якщо магній в організмі людини присутній у достатній кількості, рак їй не загрожує. Дослідження тривають. Дослідники вважають, що споживаючи харчові продукти, багаті на магній, можна застерегтися від онкологічної хвороби. Встановлено також, що магній запобігає склерозові, позитивно впливає на нервову систему. Щоб організм не відчував нестачі магнію, треба їсти зелений салат, шпинат, зелену цибулю, селеру, петрушку, капусту, білу та червону, а також молоко та молочні продукти. Замало магнію, на жаль, у таких овочах, як огірки і помідори, що їх усі полюбляють. Професор Олександрович так надихнув своїм відкриттям співвітчизників, що краківська кондитерська фабрика «Вавель» почала випускати цукерки з доданням солей магнію. Йод від появи вола. Йод виробляє щитовидна залоза. Він входить до складу гормону, що називається тироксин. Якщо організмові не вистачає йоду, з'являється так зване просте воло і починається захворювання щитовидної залози. Воло може передаватися з покоління у покоління, і у нормальних батьків народжується кретинична дитина. На воло хворіють і тварини. Підраховано, наприклад, що був такий час, коли у штаті Монтана, США, гинуло від вола близько мільйона свиней на рік. Ця хвороба була відома ще з давніх давен, але її причина – нестача йоду – стала відомою лише у 1820 році. А у 1830 році виявлено, що на воло хворіють там, де не вистачає йоду у повітрі, воді та ґрунті. Йод діє у складі тироксину, а тироксин позитивно впливає на обмін речовин, на зріст і дозрівання, на нервову та м'язову системи, кровообіг, а також на діяльність залоз внутрішньої секреції. Захворіти на воло можна і тоді, коли організм погано поглинає йод, який взагалі є у достатній кількості. У такому разі необхідно приймати додаткові дози йоду, але вже під наглядом лікаря. Кухонна сіль. Кухонна сіль – це хімічна сполука, яка складається з хлору та натрію – натрій-хлор. Треба знати, що недостатність солі може бути небезпечною для організму. Наприклад, після важкої операції, після дифтерії або тривалих поносів. Тоді треба додавати до їжі більше солі, ніж звичайно. Вважається, що після великих фізичних зусиль, якщо людина дуже потіла, треба повернути організму сіль, яка випарувалася разом із потом. Але у випадках ожиріння, підвищеного тиску, при деяких хворобах серця, нирок, шкіри тощо, кількість споживаної солі слід обмежувати. Різноманітність у харчуванні. Як ви зрозуміли з цього невеликого огляду, у раціональному меню повинна бути велика різноманітність компонентів. Тільки таким чином можна запобігти недостатності якихось важливих вітамінів або мінеральних солей. Одноманітність у харчуванні завжди небезпечна для здорової людини. Отже, одна з головних вимог раціонального харчування – це різноманітність у їжі. Наступна порада – з галузі кулінарії. В монографії професора Щигеля є цікава